Я дуже прошу в цей останній тиждень підтримати законопроект, який стосується інформаційної безпеки країни, законопроект 6565. Справа в тому, що ми, що військова частина війни – це надзвичайно важливі речі, але нам дуже важливо ще виграти свідомість людей. Людей, які живуть на територіях, які прилеглі до окупованих територій. І саме страшне, що ті люди живуть не в Україні, вони живуть в російському інформаційному просторі. Вони живуть в інформаційному просторі ЛНР-ДНР. Я скажу вам прикру річ, що українські телеканали відключили там мовлення, практично відключили. Це комерційно непривабливо. Включати, платити за електроенергію там, де не можна зібрати реклами. І ось цей законопроект передбачає, що ті люди місцеві, які хочуть там мовити, чи на маленьких радіостанціях, чи на маленьких телекомпаніях, тільки в прилеглих районах отримують такі дозволи на мовлення. Не ліцензії, безоплатно дозволи. Люба українська радіостанція під українські закони може мовити тільки в райцентрах, які прилеглі до цієї території, які категорично комерційно непривабливі. І цей дозвіл надається терміном на один рік. Ми зробили все, щоб якісь корупційні речі тут прибрати і можливості, але нам важливо, щоб там були українські мовники, а не люди жили телеканалами з ЛНР-ДНР. Я дуже прошу не тільки включити в порядок денний, а й проголосувати цей простий, зрозумілий законопроект.